Отже, ви хотіли намалювати прозору, ніжну і свіжу квіточку акварелью, а вийшла брудна і темна пляма. Давайте розбирати, що пішло не так. По-перше, акварельні квіточки – це далеко не той об'єкт для малювання, який має вийти у всіх з першого разу. У мене немає чіткої статистики, але мені здається, що навіть одна людина зі 100 тисяч не сяде з першого разу і не намалює чудову, прозору і красиву акварельну квіточку. Тому давайте знімемо це очікування з вас одразу. По-друге, перед тим, як переходити до складних об'ємів, до складних об'єктів, які складаються із декількох невеличких, тим більше напівпрозорих елементів, що нелегко передати і нелегко малювати, ми з вами почнемо з того, щоб просто навчитися контролювати свою руку, запланувати певну дію і переконатися в тому, що ми з вами можемо цю дію виконати. Перше, що ми будемо з вами навчатися робити, це заповнювати форму. Заповнювати форму чисто, легко і чітко. Це дуже важливо. Саме чіткість ваша дуже важлива в акварелі, тому що акварель дійсно потребує, ну, такого серйозного контролю. Отже, будь-яка квіточка, портрет, пейзаж, натюрморт і все, що завгодно реалістично, починається з чіткого і чистого заповнення форми. Якщо ви впевнені в собі, просто для фанчику продемонструйте самі собі, що ви можете заповнити форму чисто і рівномірно. Намалюйте будь-яку вільну форму від руки і давайте спробуємо заповнити її акварелью чисто, проходячи чітко по контуру, не виходячи за контур, і доводячи зсередини фарбу прямо під олівець. Не поспішайте. Можете зробити, як я, зробити акварельну заливку. Головна ідея для вас на зараз – відпрацювати чистоту контуру. Це гарантія того, що рисунок, який ви зробите попередньо, коли наступного разу малюватимете квітку, буде вам корисний і не пропаде, починаючи з першого шару акварелі, залишиться актуальним. Наступний наш крок трошечки складніше, тому вдихніть глибоко, видихайте, і наша задача з вами на зараз навчитися вчасно зупинитись. Вчасно зупинитись. Це, знаєте, це важливо для будь-якої сфери життя, але для акварельного живопису уміння вчасно зупинитись життєво необхідне. Отже, ми робимо майже все те саме. Нам потрібно буде заповнити вільну форму олівцем, але в якийсь момент я пропоную рівно на двох третинах форми ми маємо з вами зупинитись і зробити перехід в інший колір. Запланували на двох третинах форми зупинитись і зупинились на двох третинах форми. Це дуже-дуже важливо. Навчитися рукою відтворити те, що задумала ваша голова. Звучить, звичайно, це просто елементарно. Але хочу вам сказати, що на практиці це вже трошки складніше, ніж попередня задача. І це така вправа, яка може зробити вам нерви. Тому не дивуйтеся, якщо щось раптом піде не так. Можливо, цю вправу потрібно буде повторити декілька разів. Я підходжу до двох третин, як мені здається. Це вільна форма. Тут, звичайно, мова не йде про якийсь математичний розрахунок. Але я зупиняюсь з рожевим кольором саме там, де я і запланувала. І починаю переходити в світло-зелений колір.
Необхідність чітко слідувати контуру з вас, звичайно, ніхто не знімає на цьому етапі. Так, ниточка підлізла трошки. Якщо ви зробили це з першого разу, я щиро вас вітаю, у вас талант, вам точно потрібно продовжувати займатися акварелью. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. У мене є тут тюльпанчик намічений, це дуже проста квітка. І я маю план щодо першого акварельного шару цього тюльпанчика. Отже, в першому акварельному шарі я вже можу закласти тонову і кольорну різницю в рамках цієї форми. І моя задача буде зробити частину тюльпанчика, на яку падає світло, більш світлою, частину тюльпанчика трошки більш темною, і також кольорний перехід із рожевого в світло-зелений приблизно на сантиметрі від стеблинки і саму зелену стеблинку. План доволі реалістичний. Також я обіцяю залишатися в рамках свого намальованого контуру. Якщо ж я не буду залишатися в рамках намальованого контуру, виникає питання, навіщо мені було малювати контур, правильно? Не дамо пропасти своїй роботі. Будемо цінувати свою роботу, яка вже зроблена, і отримувати від неї максимальну користь. Максимально. Я починаю із більш світлого краю. Поступово додаю колір. І більш сміливо додаю колір в умовній тіні. Поки що в рамках першого шару тінь дійсно несе, знаєте, умовний характер. Я все ще малюю дуже прозоро, для того, щоб максимально зберегти світло і підкреслити цю прозорість пелюсточок квіткових, яка так часто втрачається в акварелі студентів-початківців. Час переходити до світло-зеленого. Я буду переходити через водичку. Для того, щоб зняти максимально рожевий колір з паперу, переходжу в світлий-світлий, прозорий. Знаєте, як тюльпанчики, у них така буває попка, жовтенько-біленька, яка потім доволі різко переходить в зелену ніжку. Одна пелюсточка вийшла з поля моєї уваги. Додам її обережно. Якщо ви, як і я, запланували бути в рамках своєї форми чітко-чітко і чисто-чисто, але десь вийшли за цю форму на пів міліметра або міліметр і виконали свій план щодо переходів від більш світлого до темнішого, від рожевого до зеленого, то можемо одне одного привітати. Нам це вдалося. Це була, бачите, робота непроста. Контролю багато, тобто ви маєте контролювати колір, ви мали контролювати контур і ви мали контролювати тон. Це не просто, це є складно, це може не вийти у вас з першого разу, тому абсолютно спокійно продовжуйте тренуватися. Беріть одну і ту саму квіточку і оцей перший шар відпрацьовуйте знову і знову, знову і знову, знову і знову, поки у вас не вийде зробити саме те, що ви спланували. Тому невеличка помарка
це успіх. Якщо ви зробили роботу абсолютно чисто, ви супер зірка акварелі. Ну, а якщо ви настільки поринули в процес, що ніяк не хочете зупинятися на сьогоднішньому занятті, і ви хочете намалювати квітку від початку до кінця, от прямо зараз, я запрошую вас на своє заняття, велике заняття з малювання етюду троянди за посиланням в описі до цього відео, де я крок за кроком все вам поясню, проведу вас в процесі цього малювання і обіцяю вам, що ви поглянете на малювання зовсім іншими очима після цього заняття.